Відкрити для себе світ чарівних авторських прикрас, справжніх витворів мистецтва. Про шлях від звичайного браслетика, зробити який під силу навіть дитині, до кольє, у якому поєднуються кілька технік рукоділля, можуть годинами розповідати Катерина та Ольга Зубко. Мама і донька, які 2 роки тому захопилися виготовленням прикрас ручної роботи. Мы выучили новые техники, вот рады вам представить их теперь в нашем салоне. Мы участвуем постоянно в выставках, у нас появились клиенты новые, которые нас уже знают, которые уже приходят к нам постоянно, и это приятно. Каждая работа у нас единственная в своем роде, мы же это все делаем вручную, и каждая работа, хоть даже они похожи, они все равно разные. Більшість прикрас у салоні «Панданіт» із натуральних матеріалів. У кожну вкладено душу і натхнення майстра. Гості, які завітали на відкриття салону, із захватом роздивлялися ювелірні вироби. Купували ті, які їм найбільше припали до душі, отримували натхнення для власної творчості. Їх роботи на виставці камней, от які ми побили, вони завжди відрізняються тим, що вони необычні. Это не просто бусики, нацепленные на ниточку, а это действительно что-то такое творческое, что-то оригинальное, которое с удовольствием хочется примерить, носить. Мне очень интересно такого рода творчество, и мне сейчас очень интересно рассматривать все эти украшения, мне это очень нравится. З авторськими виробами від салону «Панданіт» ви завжди будете неповторною, адже прикраси ручної роботи не лише демонструють індивідуальність їх творця, вони підкреслюють індивідуальність людини, яка їх носить.